Шановні колеги, хочу звернутися від імені всього департаменту освіти, оскільки нас дуже тривожить ситуація, яка склалася, в тому числі в соціальних мережах. Молоді вчителі, я дуже вдячна їм за це, повідомили мені, як керівнику департаменту, про те, що, на жаль, почався розвиток такого руху, як продаж проходження курсів на спеціальних платформах замість діючих вчителів наших шкіл. Шановні колеги, та реформа, яка сьогодні відбувається в освіті, потребує від нас, в першу чергу, отримання якостей, які ми можемо здобути виключно під час проведення, проходження самостійно курсів навчання та самоосвіти. Тому, якщо ми добровільно відмовляємось від отримання знань, які нам сьогодні держава надає можливість отримати безкоштовно, віддаємо ці знання іншій людині, а крім того, ще й доплачуємо їй за це, ми обкрадаємо самі себе і своїх учнів. Тому я закликаю бути не просто свідомим педагогом, а бути в першу чергу професійною людиною і дотримуватись правил професійної честі та гідності, не обмежуючи можливості своїх учнів. Оскільки батьки сьогодні довіряють нам найцінніше, що в них є, своїх дітей, ми маємо це розуміти і свідомо ставитись до власної підготовки, до своєї професійної діяльності.